У цьому місті Славути дивічка Горинь робить петлю. На найвищій точці півострова стоїть двометрова фігура язичницького бога світовида. Її створив місцевий скульптор Микола Мельничук. Він розповідає, ідол – вільна і шоста чи сьома за ліком копія збуджанського світовида, знайденого в Тернопільській області, який експонується в Краківському археологічному музеї в Польщі. Скульптор виготовив світовида з армованого бетону та, каже, намагався якомога точніше передати висічені в камені зображення збуджанського ідола. Верхня частина – це верхня, ну, тобто небесне життя. Тут два бога, дві богині зображені. Середня частина – це вже наша частина, тобто земного життя. І нижня частина – це вже, як то кажуть, підземний світ. Старався це зробити, щоб було ніби висічено з камня. Дуже ці такі наївні самі елементи, їх дуже насамперед дуже тяжко було виконати. Проще зліпити справжнє обличчя. Від мене абсолютно чистий подарунок, робота безкоштовна була, півтора тижні роботи це зайняло. Автор статуї каже, встановлений ідол викликав реакцію хрещених містян у соцмережах. Скульптора та волонтерів звинувачили у поверненні в язичництво та проведенні темних обрядів жертвоприношення на капищі. Микола Мельничук каже, ідол для краси, а не для поклоніння. А те, що містяни вважали капищем, насправді місце для багаття, де туристи могли б смажити шашлик. Копію одну із них зробили, тому що воно теж має право на існування. І задумка просто, що тематична зона відпочинку, тобто туристичний об'єкт. Воно символічно біля річки, на пагорбі, тобто навіть якщо люди йдуть байдарками в сплав, це навіть цікаво зупинитись. Тут є місце для ночлігу. Біля світовида встановили ослони, зробили місце для багаття, навколо викосили чагарники. Місцевий житель Сергій Зобов посадив 20 яблунь та доглядає за деревами. Микола Мельничук хоче, щоб у майбутньому тут був тематичний парк відпочинку. Багато людей було до того всього, як то кажуть, залучено, і завдяки їм це все є, да, подарунок для містян. Хай відпочивають. Ну, хотілося, щоб це все берегли, не сильно загажували. Тут є люди, ми час від часу це все підтримуємо, порядочок тут викошується, виноситься сміття. У цьому місці на березі Горині в днину відпочиває чимало містян, розповідає славочанин Анатолій Казіміров, які залишають після себе різний непотріб. Ну, ми бачимо, в якому стані зараз наша природа, в тому числі і от, скажімо, річка Горинь. Тому насправді багато по берегах сміття. Люди якось відносяться до цього всього, ну, скажімо, одним днем живуть. Ну, так, мабуть, не можна, тому що через кілька років наші діти вони побачать один великий смітник в Україні. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельниччина.